знову нас переслідують прекрасні краєвиди. Яку книжку читаєш? Я читаю книжку «Дівчата» автора Емма Клайн. Це про Чарльза Менсона і дівчаток Хіпаніні. Зараз нас чекає весь день подорожей в плані того, що ми в Перемишлі, і нам потрібно в Гдиню, де й буде Open Air Festival. Це на минуточку, майже всю країну прийдеться нам проїхати. Ми забулися сказати, як класно не купувати квитки в касі, а одразу в провідників. Проте це вийде на 10-20 злотих дорожче. Ось. 13 годин в потязі. Слабаки. Це просто жестушка. Вийшли з потяга, туристи, десь приблизно 5 ранку. І що Ксенія хоче сказати? Рада, що ви приїхали. Сьогодні буде радіохід. Так, але поки що щось зранку дуже холодно. Коротше, країна Польща, місто Гдиня. Йдемо на Open Air Fest. А це можна про прискорені зйомці, до речі, зробити. Значить, ми йдемо. Зараз ми в Макдональдсі взяли собі поїсти. Щойно Мак відкрився, зразу ми в нього забіжали. Ось такий в нас сьогодні сніданок. Такий нічогенький Мак, до речі. Що мені подобаються такі класні фігурки зверху. А ми з малесеньким тріпуємо. Це наша перша поїздка. Якщо придивитись, там видно коханого. Ха-ха. Що взяли два сандвічі? Ну, так дивно, що тут в Макдональдсі дівчатка абсолютно не знають англійської. Зате хлопчики знають. Хлопчики знають? Угу. Дівчатка не знають. Хлопчики завжди краще знають англійську, ніж дівчатка. Серйозно? Зате дівчатка гарно знімають стелі. Ну що, зайшли ми на фест. Вже прошминали нас, чи немає алкоголя. Різних ножиків і різної штуки. Алкоголя в нас нема. Ну і от наметове містечко, зараз десь будемо шукати собі своє містечко. Да, насправді дуже класна погодка і, як Саня каже, уютик. Має бути шикарний день. Ще буде якийсь хлопчик замазаний в мастях. Спасатель Малібу. Ну. Звичайно, це найкращий в світі вигляд. Але поки чекаємо на Сашу, можна зняти і це. Yeah. Зараз йдемо, трохи розвідуємо ситуацію. Щоб тут купляти будь-що, потрібно покласти гроші на такий браслет. Да, і потім вже ви можете там розраховуватись і купляти чи півко, чи їжу, чи там, я не знаю, що вам завгодно. Купончиків, душ. Всім ще раз привіт. Ми продовжуємо відпочивати, гуляти і дізнаватися якісь нові штуки про Open Air Festival. Головна сцена працює, ми якраз до неї йдемо. Зараз тільки починається якийсь нормальний двіж. Багато людей, так енергетично тут. Thank you.
наша принцеса. От наша головна героїня. Це було неочікувано, дуже радісно. Мільйон раз інкредибл. Закінчився, це просто жорстко круто, це просто занадто круто. Well, that happened. How are you? Слін. Our neighbor's Pavel got drumstick. Yeah, from the Foo Fighters. All my life I've been searching for something, something never comes. Leaves and nothing. After a few hours of waiting in the rain and a few bands of supports and waiting in the first row being smashed by other people. I got this stick, it's cool. I mean, someone tried to steal it from me. But I fought back, so yeah. Here's the prize. But it's nice. Yeah. It's nice. Yeah, you have to learn how to play drums now. Yeah. Ми змокли, не знайшли дощовика, зате ми знайшли масажні крісла і після важкого трудового дня ми будемо зараз релаксувати. Стартуємо. І твій ж прикольний. Я не можу розслабитись. А я можу. Вона ножки стискає. Вона до мені полочки зжимає. Просто важко говорити, реально. Так двіжує по всій спині і зразу, що капець. You sing it loud, we'll come back, son. How about that? You sing it loud, we'll come back, ready? When the wheels come down. Let's sing a few more. What about that? I know Radiohead played for 6 hours, but I got shit to do. Well, I've got another confession to make. I'm your fool. Everyone's got the chains to break. Holding you. Were you born to resist? Велика частинка Нірвани. Ми тебе просто дуже любимо, чувак. Look, mom, your favorite, Nirvana. Він, коротше, тут ще є така прикольна тема, тут можна робити значки собі. Просто написав, що тобі завгодно, або намалював, і робиш собі значок ось так. Отак от на вечінці русі.
проте. Ну. Це наші чудові апартаменти під час опенеру. І, походу, не тільки під час опенеру. Сьогодні наш блог буде про те, ми вам покажемо свою квартиру після ремонту. Оце моя вітальня, подивіться, яка вона тут гарна. Це наша і спальня. Нові шпалери, нові гамнери. А от мій новий спальник, покажи його. Ми зробимо рекламу, це український бренд. Турбат. Просто шикардосний спальник, такий вже зручний, легесенький. Мінус 5 витримує, але максимум мінус 22. Треба перевірити. Ні, не буду перевіряти, ну я нафіг. Я буду впускати вас на святую святих на кухню. Окей, ну це да. Це територія Ксенії. Нормас. Півко, все як має бути. Колбаска, круасани. Йогурт. Йогурт, кефір і фасолька. Все як ми любим. Нормальний набір туриста. А зараз найголовніше, подивіться, який в нас вигляд з вікна. Ми всі разом тут, правда? Що, сподобався чувак з гурту? Просто, в нього є майже борода. Сказала тобі, да. Can't believe it. Завершення фестивалю завжди втомлені фізіономії. І не тільки фізіономії. Насправді ми ось так вирішили, що якщо ви хочете їхати тільки на дві групи, і вони виступають два дні, їдьте тільки на два дні. За 4 дощових дня дякуємо Open Air Festival. Дякуємо за Radiohead for Fighters. І за нормальний двіж. А ще в будь-якому випадку, якщо ви будете їхати в Гданськ, в Гдиню, беріть з собою дощовики і гумаки. В інакшому випадку навіть чайки будуть дивитись на вас, як на лохи. Зразу видно, що вони не з фестивалю були. All the Fighters fans? No. When I was Food Fighters fans.